Створення науково-навчального центру на базі санаторію «Квітка полонини» – без сумніву, черговий крок для розвитку медицини, так вважають столичні фахівці. Тут вирішили відкрити кафедру Національної медичної академії після дипломної освіти імені Платона Шупика. Ми маємо змогу розробляти методи, нові методи, методики лікування саме на нашій базі. Це коли наш відпочиваючий може отримувати не лише рекомендації, консультації наших лікарів нашого санаторію, а може отримувати консультації кращих спеціалістів наукового закладу, з яким ми будемо співпрацювати. Медицина не стоїть на місці, і лікарі повинні йти в ногу з часом, здобувати нові знання та розвиватись. Тут є такі можливості зробити такий осередок науково-навчальний, який був взірцем для всієї України. Знання дуже швидко поновлюються, і в усьому світі лікарі мають обов'язково, це їх моральний довг, вчитися і засвоювати нові напрямки, ліки, технології. Слухати лекції медики зможуть дистанційно від столичних спеціалістів і відразу використовувати їх на практиці. Раніше вони всі їхали до Києва. А навіщо їхати до Києва, якщо не можуть вчитися тут? А потім приїжджає хтось сюди, перевіряє навички практичні. Хтось, лікарі, складають іспити. У режимі відеоконференції поспілкувався з лікарями і ректор Національної медичної академії імені Платона Шупика. На його думку, така співпраця буде корисною та цікавою не лише для місцевих медиків, а й для самих викладачів академії. Медицина тільки тоді буде розвиватися, в тому числі медицина реабілітаційна, коли вона не замикається в своїх стінах. І вона потрібна не лише тим, хто там працює, власне, а коли вона потрібна людям за межами закладу. Тому тільки в спільному нашому розвитку я бачу майбутнє нашої охорони здоров'я. Створення таких центрів, на думку медиків, стане однією з основ децентралізаційної реформи, що триває в Україні.